А вы казали раніше, що 17.00. 17.30 завершається. Так закривайте тоді все приміщення. Ну і що? Ну і що? Можете цього дочекати? Звісно. Щоб закрили приміщення, я просто не розумію. Дивіться, куди ви зібралися? До голови суду. Немає голови суду. Я не вам не вірю. Давайте ви двох підмінуєте і подивимося. Я вам не вірю. Я вам ще раз поясню. Установа 17 години завершує свою роботу. Ця установа на нормальному роботі година. Знаєте таке? Будь ласка, відчуєте? Це народ. Ні, ну що ти так? Суди служать народу. Ні, ви не беркути, ви вбивали цей народ на Майдані. Ні, ми знаємо вас кожного. Ви вже знаєте, що ви всі звинувачені. ДБР вас уже всіх визнав винними. Ні, так я давайте напишу скаргу. Правоохоронні органи, які приймали участь в розгоні Майдану, на Майдані ви всі є злочинці. Ви всі порушили закон. Ви йшли куди-будь на Майдані. Стіл. Вам дадуть ручку, папірець, пишіть скаргу. Ну, просто що, це протизаконні дії, які ви робите? Я відповідаю за порядок судової установи. Так, а в чому проблема? Це що, це публічне місце взагалі? Я медіа, це публічне місце. Це що це таке взагалі? Я вам сказав, або читайте там, або зараз всі будуть видалені. Так, а чому? Вам поясню свою роботу.